Ну, в першу чергу, декілька загальних таких моментів. Перше, в якому стані знаходиться сьогодні економіка? Економіка нашої держави. Я подивився останні статистичні дані. Що ми спостерігаємо? Ми спостерігаємо збільшення обсягів промислової продукції за рахунок внутрішнього ринку, що є підтвердженням поновлення внутрішнього попиту. Причому стабільно йде. Спостерігаємо збільшення обсягів житлового будівництва. Дуже цікаво, що йде перевиконання доходів державного бюджету, бюджетів всіх рівнів. Збільшуються ціни на основні товари українського експорту – це сільгоспродукція, залізна руда і сталь. Виходячи з цих трьох базових питань, зрозуміло, що морегосподарський комплекс, як ніхто, як магніт, повинен вихватувати ці напрями для того, щоб ефективно задіяти і далі розвивати економіку. Що таке Одеська область сьогодні? Це основні морські ворота країни і провідний регіон України за рівнем розвитку морегосподарського комплексу. 7 з 13 морських торговельних портів України, 32 кілометри з 42 загальної довжини причального фронту портів України. Три порти Одеської області – Одеса, Південний і Чорноморськ – забезпечують 70% загальних обсягів обробки вантажів України. 73% загальноукраїнських потужностей перевалки зернових вантажів – це понад 50 мільйонів тонн. 12 терміналів із топ-20 морських зернових терміналів України і майже 100% переробки контейнерів України. Важливим пріоритетним напрямком нашої державної євроінтеграційної політики визначено транскордонне співробітництво в Дунайському регіоні. Україна стала сьогодні першою країною, яка не є членом Європейського Союзу, але буде головувати в Європейській Дунайській стратегії. Ми вбачаємо це в першу чергу питання дамбування, питання екології, питання пов'язане з логістикою і питання, яке дасть можливість сьогодні відстоювати хоча б дебіт Дунаю на користь України. На жаль, є ціла низка проблем у морській галузі. Як на нашу думку, це неефективне управління портовою інфраструктурою, незадовільний стан інфраструктури в українських портах, застаріла транспортна інфраструктура, потреби в інвестиціях значно перевищують обсяги фінансування, зокрема бюджетних коштів, скорочення обсягів транзитних вантажів, що обробляються в Україні, це недостатньо використовується потенціал інтеграції в міжнародні транспортні коридори. Україна, на жаль, втрачає транзитні перспективи в Чорноморському регіоні з огляду на рішучі дії Румунії, Туреччини і Росії. Ну, Румунія практично монополізувала судноплавний зв'язок з Чорним морем через Дунай. І тут є багато людей, які пам'ятають, як ми ще з Георгієм Миколаївичем Кірпою поновлювали канал «Дунай-Чорне море». І ми тоді дійсно створили конкуренцію Констанції. Але це все залишилось в нашій природі. Інша справа, як підійти, як організувати роботу, тут залежить від не тільки правонаступності, але і середньострокової перспективи. Підтвердженням наявності цих проблем, ну, є результати діяльності портів Одеського регіону. Ну, дивіться, за січень-травень 2021 року вантажообробка в морських портах Одеської області у порівнянні з аналогічним періодом 2020 року знизилась майже на 20%. Частка державних стивідорних компаній морських торговельних портів у загальному обсязі перевалки вантажів в Україні становить 22%. По Одеській області 26%. Це при тому, скажімо, 2013 року вона складала 55%. Протягом останніх років на державних підприємствах морської галузі зберігається складна фінансово-економічна ситуація. Ну, скажімо, заборгованість по заробітній платі в портах. Сума збитків державних портових стивідорів з початку 2021 року склала близько 184 мільйонів гривень, при прибутку за аналогічний період минулого року 300 мільйонів. Теж є проблема. Да, я розумію пандемію, да, я розумію вантажопотоки,
ми повинні бути готові до цих викликів. Проблемним питанням є те, що протягом останніх років усі державні підприємства морської галузі, окрім державного підприємства «Ізмаїльський морський торговий порт», очолюють виконуючі обов'язки. І, мабуть, в цьому є ключове питання. В цьому є ключове питання. Це, якщо ми говоримо про повноваження і відповідальність, вони повинні йти поруч. І відповідальність виховується через повноваження. Так дайте цим людям повноваження, ми готові підтримувати і регіональна влада, і місцева влада тоді буде бачити, що є колектив, що є керівник, що є профспілкова організація. Давайте будемо реалізовувати плани, які затверджені Міністерством інфраструктури. Які шляхи вирішення проблем ми бачимо? Зрозуміло, концесія. При прийнятті рішень щодо надання в концесію вважаємо за необхідне надавати в концесію не окремі термінали державного стовідора, а єдиний майновий комплекс підприємства. Для цього необхідно внесення змін до відповідного розпорядження Кабінету міністрів. Другий блок питань – це необхідно прискорити зазначені процеси, скажімо, по приватизації Усть-Дунайського порту. Можливо, оптимізувати діяльність неприбуткових адміністрацій морських портів шляхом їх об'єднання за місцем розташування. Мається на увазі створити об'єднання там придунайської філії. Це треба вже дивитись більш глибше на ці питання. Я думаю, що потребує перегляд розмірів відрахувань чистого прибутку державними підприємствами до державного бюджету. Сьогодні 80%. Давайте будемо розглядати 30-50, решту залишати на розвиток інфраструктури. По залізничному транспорту. Залізничний транспорт України в дорожньо-господарському комплексі майже 82% сьогодні перевозить. Так? Але в якому стані під'їзні шляхи і рухомий склад, ми теж це знаємо і розуміємо. І через катастрофічну зношеність саме рухомого складу, невідповідність між придбанням і списанням вантажних вагонів та локомотивів, існує загроза незабезпечення потреб промислової галузі економіки у перевезення вантажів і відповідне зниження показників економічного розвитку країни. Тому пріоритет має стати ремонт, модернізація рухомого складу поїздів, реконструкція залізничних станцій та колій, у тому числі портовий, і розвиток залізничних контейнерних маршрутів з портів. Я думаю, що нам необхідно продовжувати можливо, поновити роботу поглиблення, днопоглиблення акваторії каналів морських портів України. Насамкінець, це оновити застарілу нормативну правову базу в сучасних умовах. Нам треба підійти настільки виважено і подивитись на перспективу, враховувати сучасний світовий досвід. Я сподіваюся, що коло питань, які окреслив я, які зараз окреслить Геннадій Леонідович і присутні, дасть нам у всякому разі розуміння, вектор наших спільних дій. Останні два роки ми займаємося проєктом «Велике будівництво», розпочали його майже два роки тому назад. І ми намагаємось прискореними темпами виправити цю помилку, яка дійсно відбувалася десятиріччя. Тобто були роки, коли на інфраструктуру держава майже нічого не витрачала. В принципі, за оцінки від МВФ, вони чітко описали проблему нашої країни – це неефективний менеджмент та слабка динаміка роботи з інвестиційними проектами в секторі інфраструктури. Ми змінюємо цю ситуацію вже зараз, і я сподіваюся, що коли буде проводитись наступне дослідження МВФ та інші подібні дослідження різних міжнародних організацій, нам буде що показати, і ми будемо, наприклад, минулого року ми зробили вже відремонтували майже 4 тисячі кілометрів доріг, в цьому році не менше мінні плани. Так само я хочу, щоб швидко відбувалася електрифікація в «Укрзалізниці». Я не розумію, чому в останні роки електрифікація була по 2, по 3, по 5 кілометрів на рік.
якщо в попередні роки це було сотні кілометрів, да, попередні, раніше, да, найкращі часи Укрзалізниці, ми країна, яка має профіцит електроенергії, разом з тим, яка імпортує майже все дизельне пальне. Да. Статистика відома, але що хотів би наголосити, що дійсно у нас відбувся дуже суттєвий дисбаланс транспортній галузі. В останні роки дуже суттєво зросла доля ринку перевезень, яку займає автомобільний транспорт, в силу різних причин, в силу того, що там Укрзалізниця не працювала так, як очікував бізнес певні роки, тому що Укртрансбезпека не контролювала рівень завантаженості наших вантажівок на наших дорогах. Тобто багато-багато комплексних причин, тому що водний транспорт, тому що не ремонтували шлюзи, ну і так далі, і так далі. Але найголовніше, що, що ну, ми розуміємо, що потрібно робити. Тобто Одеса – важливий український транспортно-логістичний хаб, частиною якої, звісно ж, є епорт. Тема мого виступу – місто, порт, екосистема. Це дуже важливе питання і для порта, і для міста. Звернуся до історії. З моменту заснування і аж до 1900 року порт підпорядкувався магістрату міста і був основним джерелом доходу Одеси. Завдяки цьому були збудовані майже всі пам'ятники архітектури, якими ми сьогодні пишаємося та намагаємося зберегти для наступних поколінь. За радянських часів порт був ключовим драйвером з розвитку соціальної інфраструктури міста. Активно будували житлові будинки, дитячі садки, ясла, школи, лікарні. У сучасній Україні порт розвивається сам по собі. Місто у рамках власних можливостей намагається самостійно вирішити проблеми, які у тому числі виникають через роботу порту. Останні роки муніципалітет вивчав іноземний досвід інтеграції портів в життя морських міст. В Одесі ми також намагалися налагодити співпрацю з портом. Навіть підписали у 2018 році спільний меморандум. Але, на жаль, єдиним реалізованим проєктом став літній театр на морвокзалі. Одеський порт зі стівідорами є важливим об'єктом для міста. Це 10 тисяч робочих місць та 190 мільйонів гривень податкових надходжень до міського бюджету. Але тільки на відновлення дорожнього покриття по шляху руху вантажівок до порту в цьому році місто вже направило майже 100 мільйонів гривень. Крім того, для відновлення берегозахисних споруд необхідні мільярди гривень, яких місто не має. Ми констатуємо і той факт, що тільки малий бізнес Одеси перераховує до міського бюджету в 6 разів більше, ніж порт – 1,3 мільярда гривень. І ці одесити, як, до речі, як і ті, хто працює в порту, хочуть жити в комфортному місті, дихати чистим повітрям, пересуватися хорошими дорогами та мати чисте море для себе і туристів. Підсумую. Сьогодні досить важко говорити про якусь системність у порт-місто. Тим не менш, вплив порту на місто залишається значним, і нам дійсно потрібно вибудовувати екосистему місто-порт. Перше – це цілий комплекс взаємопов'язаних проблемних об'єктів. Хаджибеївська дамба, одна об'їзна дорога, румунський канал, поля фільтрації, глибоководний випуск та друга підсистема берегозахисні споруди. Куди ми запрошуємо туристів? Сьогодні місто-курорт Одеса займає друге місце в Україні щодо забрудненості повітря. Як ви вважаєте, в чому причина? Якщо виробництво зменшує свої потужності. Це вихлопні гази. Щорічно в порт заїжджає понад 40 тисяч вантажівок. Одне авто проїжджає вулицями міста щонайменше 20 кілометрів. Щорічно весь цей транспортний потік залишає в повітрі 4,5 тисяч тонн забруднюючих викидів. У 2000-х роках була побудована автомобільна естакада порту. Це був один із найбільших на той час державних інфраструктурних проєктів. Але вона чомусь дійшла тільки до полів фільтрації. Ми прибрали вантажівки з центру міста, але не прибрали їх з околиць та спальних районів. Вже кілька років мерію штурмують мешканці цих вулиць, які скаржаться на руйнацію будинків, пил, шум та навіть були смерті під колесами фур.
Муніципалітет обома руками за будівництво нової дороги, яка з'єднає естакаду з об'їзною дорогою. Та дороги, про тільки що казав пан міністр. Врешті-решт, дорогу побудуємо, з'єднаємо сучасну транспортну розв'язку з об'їзною дорогою, але ж вся ця робота зведеться на нівець, якщо прорве аварійну дамбу Хаджибеївського лиману. Буде затоплена територія понад 200 300 гектарів з усіма житловими будинками, залізничною гілкою та підприємствами, в тому числі термінали порту та новозбудована дорога в порт. Це вже відбувалося в історії Одесі. Я особисто звертався з цього приводу центральних структур влади, у тому числі неодноразово до прем'єр-міністрів, зафіксували протікання води в приміщеннях насосних, які вбудовані в тіло дамби. Наразі ситуація критична. Вкрай необхідно починати роботи з укріплення дамби. Хафісі радять провести це шляхом розширення дамби та відповідної ділянки існуючої об'їзної дороги до 4 смуг. Згодом, коли буде збудована нова дорога, тут будуть рухатися всі вантажівки, які йдуть в порт. Крім того, для захисту нової споруди нам необхідно вирішити питання з'єднання лиману з морем та вводу в експлуатацію глибоководного випуску стічних вод. Ця труба була побудована за кошти державного бюджету ще в 2012 році. І, по суті, залишилося тільки з'єднати її зі станцією біологічної очистки Північна для запобігання забрудненню акваторії моря в Одеській затоці. Ми розуміємо, що у правоохоронних органів є питання до виконавців робіт. Але місту мільйоннику вкрай потрібна сучасна система водовідведення. Шановні друзі, здавалося б, до чого все тут порт? За результатами дослідження американської компанії USAID, ще в 2011 році поля фільтрації визнані єдиною можливою точкою розширення порту. Це єдина територія міста для розширення і будівництва нових об'єктів, вільна площа біля 1000 гектарів. Зі свого боку, міська влада ініціювала реалізацію нового проєкту зі створення індустріального парку «Зона пріоритетного розвитку міста Одеси» на полях фільтрації. Але реновація цієї території неможлива без вирішення питання запуску системи водовідведення і реконструкції дамби. В 1956 році розпочалося будівництво порту в Іллічівську, нині Чорноморську. Саме з цього моменту почалося руйнування узбережжя Одеси. І це не моя думка, це думка фахівців, науковців. Подивіться, наскільки зменшилась ширина пляжу на світлині 1960 року. Індикатором на фото служить та ж будівля рятувальної станції. Подивіться, будь ласка. Оце будівля, яка була. А тепер дивіться, де в нас море, де і скільки піска тут залишилось. Як ми бачимо, проведені роботи з до поглиблення при будівництві Чорноморського порту ще за радянські часи суттєво вплинули на руйнування Одеського узбережжя за рахунок зменшення ширини пляжу. При будівництві порту був порушений природний нанос піску. Чому це стало можливо? Я вважаю, що це все сталося через суттєві прорахунки неврахування думки науковців при проєктуванні та експлуатації. В 1986 році облвиконком прийняв рішення щодо організації підживлення потоків наносу піску у місцях його дефіциту портам Іллічівськ, Южний і Бугас. Зараз про це рішення мало хто пам'ятає, я вже не кажу про його виконання. Всі ми сприймаємо пляжі як місце відпочинку, але це дуже важливі інженерні споруди, які захищають Одесу від руйнування та сповзання в море. Ширина пляжа – це розрахункова величина, тобто зменшення ширини пляжів призводить до суттєвого зниження їх березозахисної функції. Я зараз звертаюся онлайн і офлайн до Юрія Воскова, шановний пане міністру, шановний Юрій Юрійович. У Верховну Раду ще в 2003 році надавався проєкт закону про комплексне управління прибережною зоною України. Аналогічні документи давно прийняті у всіх, крім нашої, морських державах та відомі під загальною назвою Coastal Zone Management Plan. Наведу приклад наших сусідів Румунії. Порт Констанца реалізує програму реабілітації та захисту муніципального узбережжя і пляжної лінії міста. Понад 171 мільйон євро направлено на захист від шкідливих викидів в акваторію міста, намив піску в пляжній зоні, підтримку біосфери в акваторії та захист рибалства.
Шановні присутні, зі свого боку, ми, як місцева влада, плануємо розробку та прийняття міської концепції реконструкції берегозахисних споруд з благоустроєм набережної. Але без державної підтримки такі масштабні проєкти будуть непівноцінними та малоефективними. Що ми пропонуємо? Перше, ми звертаємося до вас з проханням, шановний пане міністр, з проханням прискорити прийняття дуже важливого для України документу з управління прибережною зоною. Друге, внести зміни в діюче законодавство, якими спрямувати 50% надходжень від сплати портових зборів до місцевих бюджетів. Одеська філія АМПУ щорічно отримує близько 600 мільйонів гривень портових зборів. За нашою пропозицією, половина цієї суми надходитиме навпіл до бюджетів міста Одеси та Одеської області. Ці кошти будуть цільовими і витрачуватися на вирішення екологічних потреб в регіоні та оновлення інфраструктури, яка буде служити як порту, так і людям. Третє. Вирішити питання та передбачити у державному бюджеті кошти для реконструкції Хаджибеївської дамби з розширенням об'їзної дороги до 4 смуг. Четверте. Вирішити питання та передбачити у державному бюджеті кошти для введення в експлуатацію глибоководного випуску та реконструкції скидного каналу від Хаджибеївського лиману до Чорного моря, так званий румунський канал. П'яте. Забезпечувати узгодження з міською владою будівництва нових інфраструктурних об'єктів у порту. Хотілося б, щоб та співпраця в нас була не на словах, а на ділі. І остання моя пропозиція, нам необхідна система спільних дій муніципальної влади, Міністерства інфраструктури, адміністрації морських портів України, Одеського порту, Укравтодору та зацікавлених інвесторів та компаній. Наше українське Придунав'я, Юмінка України, Перлина України становиться потихонечку вместе с ремонтом трассы Одесса-Рени, это первый этап был, ремонт трассы Одесса-Рени, переправа Орловка-Исакча. И дальше этот регион становится таким серьезным транзитным регионом, не тупиковым, которым был еще несколько лет назад. Началом ремонта трассы Одесса-Рени на Бухарест, трассы М-15 и открытием паромной переправы в прошлом году мы, руководство областной администрации, руководство страны видит очень большой потенциал в этом регионе. И основу ее может составлять такой мультимодальный комплекс, куда будет входить и транспорт, логистика, рекреация, автомобильные дороги, железная дорога. В этом регионе существует железная дорога от Одессы до Измаила. И в разные периоды времени говорили о ее развитии. Сегодня мы имеем мощный порт Рени без железной дороги. Существует три варианта соединения украинского порта Рени с украинской железной дорогой. Это первый вариант, самый короткий, самый быстрый. Это восстановление движения между молдавской станцией и Бессарабянской и станции, украинской станции Березино, не электрифицированную одноколейную линию. Соответственно, мы уже написали соответствующий запрос. И плюс второй, более близкий шаг, мы хотим запустить и ведем переговоры с Корюковским вагоностроительным заводом и с Укрзалезницей. Сергей Рафаэлович направил письмо 3 месяца назад о введении между Одессой и Измаилом регионального экспресса на базе нашего украинского дизельного поезда ДПКРК-3 или же двухсекционного вагона польского ПЕСа. Также немаловажно, видим перспективу превращения порта Измаил в железнодорожную паромную переправу до железнодорожного модуля Тулча. Измаил имеет мощную железнодорожную станцию, Тулча также, и сегодня многие поезда, многие грузовые поезда в направлении Греции, Болгарии, Южной Румынии идут через Черновицкую область. Мы считаем, что запустив небольшой для начала железнодорожный паром между Измаилом и Тулчей, всего лишь 30 километров, в районе 2-3 часов,
будет идти паром. То есть 2-3 раза в день можно пускать этот паром и часть железнодорожного потока превратить Измаильский порт, Измаильскую железнодорожную станцию в международную паромную переправу на примере Орловки и Сакчи. Сегодня параллельно после открытия Орловки и Сакчи румынская часть плотно развивается. Хочу вам сообщить, что румыны строят мост в районе города Браилы. И параллельно уже профинансировано Европейским Союзом строительство экспресс-трассы Добруджа Экспресс 8, она будет называться. Проектирование заканчивается тоже в этом году. Мост, кстати, будет введен в эксплуатацию до конца 2022 года. То есть путь Орловка и Сакча превращается в такой мощный транзитный потенциал не только на юг, в Южную Европу, в направлении Южной Европы и Турции, а также в Центральную Европу, потому что, выйдя на Браилу, мы можем выйти на прямой автобан Констанца-Вена. То есть с конца 2022 года этот регион превращается в мощный, такой поток, мощный транзитный коридор с выходом, благодаря этой трассе Добруджа-Экспресс, как на порты Констанции, так и на центральные регионы Европы. Аэропорт Измаил. Сегодня мы профинансировали проектно-сметную документацию. В июле мы ее заканчиваем и будем подавать на две региональные программы. На региональную программу развития региональных аэропортов и программу «Может даже Великого Будущества». Будет реконструирован аэропорт Измаил, и если все будет нормально, мы надеемся, что в 2024 году мы его запустим. В итоге вот показаны все 12 модулей логистического комплекса, которые развят этот край и превратят в Перлину Украины, не хуже нашего Закарпатья.